Всем доброго дня. Еще раз с Пасхой светлой вас. Ой, так Санька еще ничего. А что ты не топил, Сань? Я думала, Санька уже топы. А он же... А нет, топы наверху, он уже идет дымок. Ну видно, вообще-то вообще мангал. Видишь, топит. Будем жарить шашлык. Серега приходил, Лариса в ночь была. Сейчас спать, кажу. Ну, сегодня трошки сегодня так тепленько на улице, ветерец, но все равно спасибо. Такая погодка хорошая, что просто можно даже и на улицу куртку одеть и посидеть, шашлык покушать за столом. Вот на солнце прямо так хорошо. Если бы ветра не было, то вообще было прямо жарко. Ну, уже хочется, земля все хочет тепла. Посмотри, как куст открылся, надо вот так вот решеточку сделать, чтобы он по решетке. По решетке лес. Видите, какой большой уже. Ай, как хорошо на улице. Просто классно. Подсохнет немножко эта вся сырость на огороде. Ну, сегодня все на природу повыезжали. Я говорю, а где же садиться на кухне? Так а люди же на природу выезжают. На природе готовят шашлык, кушают. Так и мы. Считай, что мы выехали во свой двор. На природу, в свой двор. Я уже подкрывала крышечки, чтобы, ну, привыкала до температуры. А, какие новенькие, видите, красивые тюльпанчики. Так что, это такой темный. Это ужасно, какая темная. Нежный, очень нежный. Так что, с праздником вас. Что-то накроем на стол, что Бог дав, то и накроем, правда? Да, конечно. Ой, какая. И в основном сегодня в Украине такая погодка хорошая. Везде. Вот то, что я вам говорила. Такие некрупные. Ну, гляньте, сколько их. Давай. Вот они. Ух ты, аж прямо в спину пече. И этот кустик вот. Пока нету бассейна, смотри. Какие веселенькие ребятушки. Вот такие. А те ще якось ніяк не відкриються, біленькі он ті пухнасті. Готуємо. Саша на кухні у нас. Серега сварив. Ну, Саня Серега. Серега сварив картошечки. Лариса якраз поспала. Ми на вулиці вирішили сісти. Дивіться, картошка. Кетчуп свій. Нічого не купляли. Так, рибка. Кажу, хлопці, і колбаски. Кажуть, не хочемо. Ну, не хочете то. І це Лариса паску принесла. Ось бачите, вона, мабуть, вінчика звивала. І моя паска. Щось у мене такі вони трошки як нахилені. Ну, головне, що добре. Застило? Чуть-чуть береться. Тому що я на 3 білка зробила. Надо на 1 білок. Ось так швидко зібралися. Я колбасу не стала нарізати, а Серега приніс. Зови ж, Лариса, хай куртку одні, не йти один. Бо трошки прохладно. Санька, сейчас стаканчики принес. Це ти робив, Сереж? Прохладно буде. Та ну, на сонці хорошо, але стол же ж не підйомний. Пасочку? Ні, селедку. Я хіба не видно, цибулі скільки насипав. Ну, нормально. Ні, я м'яду, що на сонце би сюди поставив, так ти ж його не піднімеш, блін. От Лариса. Лариса, а тут приживать Лариса ділася. Лариса пашет. Лариса пашет, да. Предприятие заработало. Ну, слава Богу, да. Заказы есть и на заграницу, все, то стараемся робить, потому что... И сегодня с ночи. Да, сегодня с ночи, да. И сегодня все участки робили, и птичка, и конфеты. Ну, дай Боже, это же надо, конечно, надо. Надо, надо. Потому что если не будут робить предприятие, экономика не будет подниматься. Все правильно, да. Каждого свой фронт. Да. Так что, что робить? Беда бедою, сидите, сядьте и плакать, да, це не годится. Жизнь продолжается. Да. Я ж кажу, в Великую Отечественную война была 5 лет, и рожалися діти, и земля пахалася, и заводы, и все строилось. Тем более не нам, украинцам, носа вишили, правда? Да, Боже, збав. Ну что, мальчики, приглашайте нас. А вони папироси схватили. Нас... Народ незалежно на все сильні. Співають люди. А чого ні? Ні. Не говорю, ну ж десять нельзя. Конечно, да.
Так я же говорю, что вчера мне пишут в Одессе, такая беда. Говорит, ракеты летят, а я поскипычу, потому что, а что делать? Да. Правильно, хоть, каждый хочет, есть, знаешь, чтобы было. Да. Ты тоже вчера шла в ночь и поскипикла. Да. А то ты принесла, твоя паска, что мамина? Это не моя мама. А, бо я бачу, что, кажу, наверное, ложка сбивала, бо сахарок мам, видно. Мамина паска. Мальчики, ну пошли, Сережа. Сергей каже, от вон, говорю, Сережа, надо, чтобы навели. И я считаю, да. Да. Хай чуть-чуть все. Я тоже думаю. О, в тебе такі цветочки красиві. Бачиш, тебе і є сіточки. Ти подивись, який оцей красивий цвіт, да? А він і в прошлому году цей був. Так, а бачки вони погані. А я ж поїхала, купила такий нарцис, як у тебе, Ла. Так, да, ну і хорошо. Так я єлі знайшла їх. Ну, вони бачать, як... А ти бачиш, скільки в мене нарцисів, чиріна? Очі густі у ті, да? Да. Да, да, їх треба проривати, вони будуть лучше цвісти. Ті, що подорожки в тебе? Да. Да, да. Ну, от такі, як ото в мене в углу в тебе брала давно. Ой, вообще красота. Густо, прям стежки, не надо барбі. Да, да, да. А тюльпани, вони такі, з ними треба возитися. Ну, оце тюльпани, це вже барбі, і лукавиці, правили. Да? А це ж нові, що я купила тільки, оце в цьому году. А ти бачиш, це ж рівненьке. Ну, стеблина в тебе хороша, чи така? Це ці, ні, це ці нові, а ці ж всі, бачиш, мало пропало. Це а це всі нові? Да, оце новий цей рядок. А оце ж це то, в тому году, що цвіли, бачиш, їх мало осталося. Да, ну, да, вони зу. Я це ні. А отут всі перевелися, ларпоночки там були красиві, такі. Ага. Ти ж казав, що не переводяться. Ну, їх треба буде пересадити. Там же теж в три ряд, то ті, що ми купили нові. Ай! Ой, все, а земля і природа бере своє. Да. Не жити нам, да, як точно зійшло. Да, сьогодні такий день, яка вчора холодина, дождяра, а сьогодні по всій Україні. Два тижні. Я балакала із Віталіком, є така погода хороша сьогодні. А що це за чарівний кулик? А це сетова, свербної неділі свячене. А я думала, що це таке за чарівний кулик. Да, це чарівний, щоб росло, щоб да, хорошо все росло. Це... Так, ну присаджуйтеся, мальчики. Що ж і ти ви? І мускаріків скільки. Кого? А то що? А в мене щось не цвіте, в тебе а, зацвіло. Це мускарики, он гляне, яка чарівна. А я кажу, у Ларіси цвіте в мене ні, он точно зацвіло. Ой, скільки мускариків цвіте. Це ми, знаєш, на рибалки були. Сереж, ти пам'ятаєш, що це за цвіти? А... Отут знизу, ти, да? Перед мостом. Да, один кущик ми взяли. Бачиш, пам'ятаю, все, молодець. А у нас така яблуня, як і в тебе. Полетить вона аж бігом, оця яблуня вже. Вже... Надо біля неї гвоздик і топоріку туди вбити. Та як воно спочатку ге, то хоч ти йому вбий. Ну, на... Тому що третій год. Да. Якщо на другий, на третій год нема, надо вибрати. Мені молоденький пипать. Ага. Молоденька. А де твоя ягі? Викинули, що Леся подарила магнолію. Я думала, вона хоч корінь, ні. Вона просто її купила вже, знаєш, вона була вже цвіла, і поэтому... да. Так дуже жалко, да. Саженці треба, щоб не цвітили, да, да, щоб да, гуляла да. Дерево. Ну, нічого, це таке діло. Все, присаджую. Ой, песик починає зацвітати. А один викинули вчора. Ой, яка красота. Вони дуже боліють, Лар. Ці боліють. Персики самі для нас, да. Просто не блин, для нас. Мороки з ними. Все, присаджуйтеся. А що зараз не з мороки? Раніше отакі деревини черешні були, отакі. І нічого не було. А зараз туди-сюди. Це... Приятно пікіта всім. Просто ми, ну, взагалі, вітер притих. Ми тут, Ларіса пішла додому, ми сидимо з хлопцями, так хорошо вспоминаємо, вони розказують, як в армії служили, як це так хорошо. Ларіса пішла, тому що вона з ночі, завтра йде на роботу. Так попалося, що їй на роботу, ви чули. Ну і нормально, отлично. Не то, що там хтось там чи напився, чи що. Ні, сидимо, просто балакаємо, вспоминаємо. І так хорошо. Прямо. Алла Анатолійовна, на сонечку. Привіт, Серега Маха. Да, на сонці так тепло, ребят, вообще. Що вітер у тих. Так що, всіх ще раз з праздником. Все, дай Боже, буде в нас хорошо. Потому что за что не начинаем балакать, а все равно, бачите, даже военную тему подняли, как в армии служили. Серега в ГДР служил, Саня у меня в Кировограде служил. И все равно, говорю, одна тема. Думаю, эта тема скоро закончится, потому что все у нас будет хорошо. По-другому не может быть, правда? Я то одену, то капюшон, то одену, то сниму, то одену, то сниму. Так что еще раз вас с праздником. Завтра праздник тоже. Ничего не делайте, отдыхайте. Бог дает эти дни для того, чтобы мы почитали Бога, задумались о своей жизни. И все у нас будет добре. Все будет Украина. Пока.